У Домі печалі прощаються із військом Іваном Гавришком. Чоловік загинув 11 грудня на Луганському напрямку. Священнослужителі відправили панахиду та траурною колоною пройшли до Миколинецького кладовища. Поховали Івана на алеї Героїв Миколинецького кладовища. Дружина загиблого Наталія Гавришко розповідає, чоловік добровільно пішов на війну 6 березня минулого року. Каже, служив Іван у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Ми порадилися, і я йому казала, що я прийму його вибір. І він вибрав так, і він так зробив. І він в перші дні пішов воювати. І я думаю, що він той обов'язок, який він взяв на себе, то він його виконав. Попрощатися з військовослужбовцем прийшли рідні, друзі та знайомі. Серед них подруга Івана Гавришка Марія Рабій. Каже, Іван хрещений батько її сина. Та коли стала ми незалежна Україна, він казав, що я відбудую церкву, ми будемо розмальовувати. Він був дуже побожний, він хотів розмалювати церкву. Він був був такий українець. Провести Івана Гавришка в останню дорогу прийшов Олексій Мудрий. Чоловік розповідає, Іван родом зі села Калагарівка Грималівської громади. Ми його всі поважали і всі вважали. І знаємо його від такого вже до такого, що як він вже вийшов і женився, пішов в Тернопіль. Він така людина був, він хотів захищати свою батьківщину і нас. У Івана Гавришка залишилася мама, дружина, доньки Вікторія та Валентина. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.